Слава Україні! Сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які 9 років тому ціною власного життя виборювали і стояли за незалежність України. У 2013-му, коли починалася Революція Гідності, на Майдану в Києві зібралися сотні, тисячі людей, які стояли за вільне і незалежне майбутнє. Згодом Майдан почали силовими методами розганяти, і кульмінацією подій, які, власне, отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності між протестувальниками і силовиками. Власне, Небесна Сотня, список Небесної Сотні відкрився 22 січня першими розстрілами мирних мітингувальників і пораненнями. І першими у столиці загинули активісти Майдану Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. А найкривавішими днями і, власне, чорним четвергом назвали 20 лютого, коли на вулицях Грушевській, Інститутській розстріляли найбільше мирних мітингувальників. Власне, 78 осіб, за офіційними даними, розстріляли 20 лютого, а після 20-го ще 20. Загалом 105 людям посмертно надали не лише звання Небесної Сотні, а й звання Героїв України. І сьогодні цей пам'ятний день вшановують Небесну Сотню по всій Україні. У Тернополі на віче реквієм зібралися люди, щоб поставити квіти, вшанувати пам'ять. Тут були і родичі загиблих, і просто очевидці Майдану, які щороку збираються і пам'ятають ту жертву, яка не стала намарною, адже це були люди, які почали боротьбу, які на прикладі попередніх поколінь боролися за вільну Україну, які, власне, стали прикладом і для наступних поколінь, адже ворог нікуди не зник, і зараз з Росією триває боротьба, триває війна, тому згадуємо і Небесну Сотню, і усіх тих, які надихалися подвигом тих хлопців і дівчат, студентів, які зараз стоять і виборюють нашу з вами незалежність. Слава Україні! Героям слава!